В роботі Hyundai Elantra 2020 року офіційна. І ви тільки подивіться, що трапилось. Клієнт приїхав до нас з проблемою стук в рульовій колонці. І дуже часто виходить в нас еластична муфта. Ігор, покажи мені, як вона виглядає. Ну, муфта в нас виглядає ось так. але І вона в нас ціла. ідеальна, Да. А проблема в нас це Ось раз. тут підшипничок має стояти. Ну, ось підшипничок, це частина. Він розсипався. І Да. покажи на донорі, як він Ось виглядає. такий Ці- підшипник. Зрозуміло. Друзі, якщо у вас буде проблема зі стуком в рульовій колонці на Hyundai Elantra, ви знаєте, де нас знайти. Ми допоможемо вам, бо ми знаємо, яка це проблема. І наші контакти ви знаєте. Контакти в шапці профілю.